вшановуємо тих людей, які відроджують, зберігають і творять наші мистецькі і духовні скарби в нашому місті, в нашому краї, в нашій державі. Саме ви, працівники культури, своєю працею, своєю творчістю, своїми талантами живете джерело, з якого ми всі вгамовуємо справу духовності, краси і правди. Калузьке мистецьке і творче середовище має багаті і славні традиції. І внесла свій вагомий внесок в розвиток духовності Прикарпаття і всієї нашої держави. Саме культура, саме мистецтво роблять людину духовною, роблять з людини особистість. Саме духовність і мистецтво роблять з спільноти і громад неповторність. Тож, дозвольте сьогодні мені з цієї сцени привітати вас з вашим святом, виразити щирі слова вдячності і шани за вашу працю, за ваш вклад в розвиток і процвітання нашого міста. Святом вас! Дякую! Слава Україні! З нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва за багаторічну сумлінну працю, вагомий особистий внесок у розвиток культури міста Калуша, збереження і пропаганду народної творчості та з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва нагородити почесною грамотою міського голови та грошовою премією Гринів Іванну Романівну, начальника управління культури, національностей та релігій міської ради. Колектив Народного театру «Легенда» Палацу культури «Юніс», керівник Леся Піцик. Почесною грамотою міського голови та грошовою премією балету Ростислава Богдановича. Боровець Наталію Андріївну, директора комунального закладу «Централізована бібліотечна система». Андрія Васильовича, завідувача клубу житлового масиву «Хочінь». Мелемуку Лесю Володимирівну, директора Калузької дитячої музичної школи. Терещенко Аллу Феліксівну, директора Палацу культури «Мінерал». Почесною грамотою від... Також грамотою міського голови та грошовою премією нагородити Бангу Лесю Володимирівну, централізованої бухгалтерії управління культури, національностей та релігії міської ради. Івасенко Оксану Зіновівну, керівника народного фольклорно-етнографічного колективу «Доленька» Палацу культури «Мінерал». Ланик Лесю Миколаївну, режисера театру «Прем'єра» Палацу культури «Мінерал». Співробітника меморіального музею «Калузька в'язниця» комунального закладу «Музейно-виставковий центр».
Відзначаємо день писемності і мови. Він для нас усіх є особливим, тому що в цьому році культура одержала дуже багато подарунків. І найбільшим, таким найяскравішим, це є оновлена глядацька зала нашого Палацу культури «Юність». За це від імені усієї творчої когорти хочеться подякувати міському голові Ігорю Володимировичу Матвійчуку, виконавчим структурам Калузької міської ради, громадській ініціативі, яка була почута і підтримана, тим, які своєю працею щоденною створили ті умови, щоб нам з вами комфортно працювалося. Сьогодні, звертаючись до вас, шановні працівники культури, хочеться побажати в першу чергу міцного здоров'я, дійсно тої невичерпної творчої енергії. Адже кожен з вас є унікальний, кожен з вас талановитий. А це значить, що міцний духом, щедрий душею і серцем. Для кожного з вас найбільше щастя – це жити для інших, творити для інших, своєю щоденною працею бути потрібним людям, громаді, своєму народові. За це вам велика вдячність і шана. Сьогодні з цієї сцени я низько кланяюся працівникам музейно-виставкового центру, бібліотечної сфери, дитячої музичної школи, клубним працівникам, майстрам сцени, аматорам. Дякую вам. Разом з вами ми творимо культуру нашого міста. Красиву, різнобарвну, професійну. Звичайно, хочеться сьогодні також подякувати і тим людям, які перебувають на заслуженому відпочинку, які створили цю історію, цю культуру, яку ми примножуємо і зберігаємо. Щира вам шана і вдячність. За сумлінну працю,
активну участь у культурному житті міста Калуша та з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва нагородити грамотою управління культури, національностей та релігій та грошовою премією. Єфремова Артура Андрійовича. Луців Катерину Михайлівну, художнього керівника будинку культури імені Антіна Могильницького. Мисюру Галину Богданівну, керівника народного вокально-інструментального гурту «Передзвін». Матіїшин Світлану Романівну, викладача відділу народних струнних інструментів Калузької дитячої музичної школи. Подякую управління культури, національностей та релігії Клименті Іванна Володимирівна. Кусайло Ірина Володимирівна, аматор Палацу культури «Мінерал». Решетара Михайла Степановича, Бойчук Марії Семенівни, учасника народного фольклорно-етнографічного ансамблю «Пісні і танцю студентка».